пропаганди з США. Усіх цих представників та послів не допускали до Тетяни, ми були там. Ми зробили так, що вони попали до Тетяни, і тільки тоді вони побачили, наскільки сильно та жорстоко її побили, і як влада намагається зробити так, щоб про Тетянин злочин його кваліфікували як хуліганку. От дивіться, що відбувається хлопцям-активістам, які щось там десь пройшли повз камеру. Їх саджають у тюрму, видаючи їм рішення, там, замах на життя, чи там якийсь угон транспортного засобу. А Тетяну Чорновіл, який розтрощили кістки, у якої нос превратився в кашу, розбита на багато частів надглазниця та інше, кваліфікували як хуліганку. Це був прямий замах на життя. Але коли посли попали до Тетяни, вони усе побачили на власні очі. І тільки тоді їм видали необхідні документи, і тільки після цього стало можливим затримати на подальше у СІЗО тих хлопців, які винні у побитті її, які її безпосередньо били. Дивіться, дуже багато є несправедливості. І зараз поїздка наша до Віктора Медведчука – це є йому показовий хід для того, щоб він теж зрозумів, що не можна в такий спосіб розправлятися з народом, що якщо приїхали та на заборі щось намалювали, можна якимось там відморозкам давати накази на те, щоб вони знищували чи калічили людей. Я вас ще раз зову всіх. Ми зараз розвертаємось та їдемо до Віктора Медведчука. І там ми продовжимо протест. Цей протест буде заради Тетяни в тому числі. Будь ласка, 10 хвилин та поїхали! Слава Україні! Ми тут бачимо, знаєте? Скажи, а де збираєшся? На виїзді на Київ? Я не понял. Провокации, блядь. Это тоже сами украинцы. Шевченко. Тут близько 5 кілометрів з цього місця. Тому ми розвертаємось, їдемо назад до Києва. Інша дорога, ніж Богатирівська. Ми їдемо в сторону площі Тараса Шевченко. Там ви через 5 кілометрів ви побачите багато автомобілів. Тож рушаємо! Слава Україні! Я приехал.
Так, сука. Да, Якщо він зубові розказали ціні, грима 24, підняти 5 копійок, получається грима 19. Мене виникає, як економіста, виникає питання, а кому вони йдуть ці грима 19? Ні, ну взагалі, якщо б треба було. Тому що всім говорять, що тут все. Хорошо, а ты от моей машины как далеко стоишь? От моей машины как далеко? Метров 200. Подождешь моих друзей, они сейчас скажут, подойду, что от форса, забери их, пожалуйста. Это мои хорошие друзья, не пошли, хорошо? И трое. Бля, какие три пацана? А, двое. Давай. Короче, давай так, ты ко мне сядь в машину, а друг, короче, пойдет, сядет это самое. Скажешь, что это форса. Стоит, короче, 200 метров, вот так вот идешь, такой же гольф, да, пятый гольф, с розовыми наклейками. Это за вагу есть. С флажками такими, розовыми наклейками. Хорошо, темно-синий. И девочка за рулем. Давай. Что, едем? Серый, обещаешь мне, что обещаешь? Я им, блядь, мне похуй, я им сейчас. Теснить век. Я, наверное, возле окна мне лучше, может, чтоб. Все, едем вообще. Мне бы, конечно, лучше, наверное, вот туда может сесть. Давайте меняем. Бо у меня тут ноги. Ну, трошки все-таки. Ну, чуть-чуть ноги. Это зеркало автоматичное или нет? Ручное? Да. Каска ж тут, да, на месте там. Ваше його є частина радикально налаштованих людей, ну їх критично, їх значно менше, хто купили. Радикальні не прийшли. Вони не прийшли, бо коли спочатку були організовувались, але потім, коли сказали, що це все буде мирно і організовано центральним майданом супроводі з охороною, то вони зрозуміли, що смисла немає приходити. Ну, мається на увазі всякі правий сектор, ультрас і так далі. У кого есть зарядка к старому айфону? Только четверки. 4S. Есть у кого-то еще? Ну что, Коля, они уехали с тобой?
Ты Медведчук живе? Я уже виїжджаю з Міжегор'я з Хаджином, а вони давно були з тобою поїхали. Сережа, де Медведчук живе? Где живе Медведчук? Да. Сейчас где-то по площади Шевченко. Ну вот я звонил тебе и дал трубку ей. Она с тобой поговорила, должна была с тобой сесть. Ну мы туда, да? Да, должна была с тобой. Жесть, ну вот, вот так вот она. Езжай. Ну, значит так. Самолет, я знаю, давай. Так, я там проеду, посмотрю. Да, проедешь. Не, тут не проедешь. А что? Да там смотри, там... Алёша, так вот такой. Же тут я бичмин. Ну, там такие... Да не проедешь, там Серёга. Такие, а такие потом... ров еще. Не знаю, тут, по-моему... Тут же ров меньше, тут можно... Да. Тут можно было назад сдать. А ну, тут назад и проехать на чудо. Можно назад сдать, там есть более мелкий такой ров. Если назад сзади? Чуть сдать. Да. Сдай назад, сейчас по правую сторону увидишь. Еще, еще давай. Нет, это я в кинце. Девочка по сигнальтике. Там, в кинце развернуть. Нет, так вот тут я нормальный вот здесь. Вот. Ну, я не знаю. Сейчас. Вон люди приезжают, я тут все там. А вот, блин. Да, ты бачишь, да, вот тут вот можно. Давай, все. Какое там, добро или что-то? Нет, это нормально. Ты проедешь. Это 4 на 4, правильно? Я так смотрел около 3 машин, 3000 машин проехал. Я тупо весь всю пробку снимал на камеру. Сколько машин ты думаешь приблизно? Около 3000. Я себе это около 3000. Это реально рекорд всех рекордов. Да. Гиннес отдыхает. Кто? Гиннес. Пиво. Фонари сразу включают, четко все горит, класс, освещается улица, конечно. Ну это да. А ты в курсе, что Булатова завтра на допыт выкрутают? Там половину курсы, иду с ним. Так, я обещаюсь, я ж ничего никого не знаю. Вы с дорожнего контроля? Не, я с Автомайдана. Мы все с Автомайдана. Да, я адвокат. Дорожный контроль – это наши союзники. Ну, я зрозумію. Праворуч машина плавала. Оп. Ой, смотри. Это эти деревья? Да. Ви від якої фракції? Я взагалі-то член удара, але я мажоритарщик, тобто я сам обирався. В Києві? З якого округу? Київська область, Берегай. Говори. Шикарно. Вон Катя стоїть. А там Катя поставила якогось сьомого чувака. А це там, де масажист? Так, да, це я масажист, воював з масажистом. Я тільки ваш номер набрав. Масажист Азарова? Так. Да. Так, масажист же, що? Броварах там балотувався. Ти не колекціонуєш номера всіх. Броварахських можна? Можна ваш номер? Да. Чим ти Андерсу звонив? Он просив мені дати відео йому передати, яке ми знімали. Я ж тобі дзвонив. Чешутся руки, что-то сделать. Это ваш, да, ваш кабель? Да, опять. Я смотрю, вам помогу, можно? Да, помогу, спасибо. Да что ты? Про это, про визитки, что ли, ты с этой? Да, про визитки начал меня присылать. Это же он сказал мне. Ты? Типа... Ну, не выключай это, я же не вибратор, я же его не вставлял себе. Я с тобой это. Між законство про амністію ступився, але жодної кримінальної справи ще не закрили. Реально. Бо я забуду, пробачте. Він вступив в силу, а політв'язні сидять. І кримінальні провадження всі відкриті. Катура. Ну бачиш, тому ти сказав, що Смолі не дуже той підпадає. За ним, Павло, да. А Дзиндзя? Дзиндзя підпадає. А Кадура? Кадура підпадає, звісно. За ним. Давайте так, ці розмови, хто підпадає, не підпадає, питання ж не в законі, питання в його застосуванні. Розумієте? Там, і цих людей не можна було затримувати по тим статтям. Тому цей закон є, немає. Це питання до того, як працюють там прокуратура, міліція, суди. Суди у нас можуть робити що завгодно. Ну, от, вони ж... Дрося, дірки, смотри.
Ні, ну ми ж говоримо про те, що є вже факт юридичний, що вже закон реально вступив в силу, по якому... Ну, повипускали кого? Ну, випадкових людей, яких побив Берг, да? Випадково побив, ні за що, да? А тих, кого вони мотивовані переслідувати активістів реальних, то, ну що, не зрозуміло, що вони їх будуть переслідувати? У мене, ну, я це все пережив давним-давно, ще півтора-два роки назад. Тому що, коли ти реально щось робиш і якусь загрозу системі створюєш, з тобою починають воювати. Там, у мене в Броварах, ви можете почитати, там, і машини давно палили, і били людей давно, наших активістів, мене били, да, там, організовано, там, соколята і так далі. Ну, так що, це такі речі, це до сих подив, що це ще сталося, та це вже давно відбувається, просто воно локально в якихось точках, а тепер просто воно там одночасно усюди. Ми зараз будемо їхати довго. В Харькове вообще беспредел. Ну это ж ужас. В Харькове. Зеленка обмыли. Да это вообще интеллектуальная столица Украины. Ну позор просто. И выбрать просто таких людей к власти, ну да. Как? Вот они теперь умываются кровью. Теперь платится. Как и вся Украина, что Януковича выбрала. Да. Нет, а я с харьковчанами разговаривал, говорят, а нам Кернес нравится, он порядки навел, у нас он хороший, он город, он делает, да, там парки, все, дороги. Ну, вот. А хорошо с ложком. До того момента, прямо, нет, как не его выйдешь, не побьют, понимаешь, первый раз. Да, Леш, мы выезжаем по параллельной дороге, я думаю, что нам еще метров 500 до трассы. Я понял. Хорошо, давай. А якщо по люди дивитись, там десяток тисяч точно був там. Може і більше. Давай, да. Так, ти говориш, 10 тисяч людей було? Мінімум. Сьогодні? Так, що? Ну да, пішок же много. А там дальше как? Не знаю. Так, ну, можна наліво. Ні, пробуй, вон люди йдуть, там щось, грунтовка є. Ти ж приїдеш на своїй. Ну, пробка на Яндексі з'явилася. Та какою? Червоним? 2% була пробка, коли ми їхали. Ні, ну зараз тут... Ми були возле Оболоні, і 2% було. Как тут ціни швидко упадуть, так? Да, я думаю. Конечно. А что им подать? Ну, или... Навпаки, я можу сказати, що це реклама реально да. Нових петрівців. Скільки людей не знали, що нові петрівці існують там, і так далі. Да. Пізнаваність як мінімум. Бренд, короче. Ну, імідж Porsche точно пострадав після... Porsche Cayenne, это брендовый урон репутации называется. Ну в Украине так точно. И Adidas тоже пострадал из-за тетушки. Тоже серьезно. Нет, это не шутка, да. Многие перестали покупать Adidas. Да ладно, ну я якось думки в мене не було. Ну да. Что Adidas якось пов'язаний с тетушкой. Начали в Фейсбуке всякие вот эти делать приколы, там, партия Adidas Украина, там и так далее. Без этих, без номеров. Ну, кстати, да.
Може спереди номера. Сняли номера. Були номера. Ну що, Коль, як там діла? Наші люди. Они вышли, да, да, эти менты? Я не знаю, сколько целью, но чтобы потом не было уголовных дел и все такое. Я понял. А ты их поснимал? Хорошо. Там видно, да? Видно лица, да? Ну все, тогда мы тебе... Да, ты где сейчас? Я почти на перекрестке возле КамАЗа. Окей, давай. Да, я говорю, сейчас уже будем ехать. Которые оттолкнули. Ну да, у нас сейчас еще будет пресс-конференция. Ну, с прессой. Ты готов? Ты готов? Да, давай. Хорошо, все, я подъезжаю. Где-то минут... Отлично, да, давай. А почему Ляшко не выступал? Ему да. Слова не дают, да? Или еще? Не знаю. Может, он не доехал сюда? Стану як це. Всем известное видео, да? Це Ляшко, депутат. Не трогайте мою машину. На ютубе, когда он стоял перед этими. Когда он стоял? Где он там стоял? И не пускал своей машины, да. Там, от 20 беркутов, да, брали да, машину. Его. Машина. Ну, это моя машина, это я депутат Ляшко. Так, ну, звучит, конечно, так что смешно. Ну. То же самое, что Межигорь я не знал. То же самое, что я Ляшко не знал. Поярков да вже, не казав? Поярков вже на АЗС, на которой будемо зустрічати. Ну не око, там якийсь Бром. А Бром тут, вот. Я пешком туда був. Я поставил ту машину и пошел сюда. Там просто. Да, Сережа. А он сейчас поедем уже, уже рухається вже. Где живет Медведчук? Куда мы едем? Едь за нами, в сторону площади Шевченко. А площадь Шевченко туда. Да тут рядом. Отлично, давай, хорошо, договорились. Шевченко да, это рядом тут. Уже Казарову другой раз, наверное, да? Уже сьогодні куди? Тепер вони регулюють. Вони просто поняли, що якщо вони не будуть регулювати, то люди просто відвинуть їх вместе з КамАЗами. Такая хорошая погода, да? Ну отлично, как вообще как Бог дал. И не холодно. Солнце. Там уже не может просто стоять, если полиция машина.